Ініціатива створення меморіалу загиблим бійцям 93-ї бригади, у тому числі 20-го батальйону, з'явилась у командира Владислава Клочко. За підтримки обласної державної адміністрації пам'ятний знак урочисто відкрили 7 жовтня. Згодом на ньому викарбують прізвища воїнів, які віддали своє життя за Україну, а поки війна триває. Ті воїни, а це 270 чоловік, які полягли, виборюючи незалежність і свободу нашої держави, і, на жаль, не можуть з нами зараз знаходитись в одному строю.